Наркотична консервація – 10 кілограмів висушеної, подрібненої та готової до вживання наркотичної речовини у скляних банках. Київські полісмени перекрили міжрегіональний канал постачання наркотиків із Черкащини. Про це інформує прес-служба Головного управління Національної поліції області. Столичні правоохоронці викрили та затримали організатора поставок елітної марихуани з Черкащини до Київщини. Сума вилучено нелегального товару – понад 250 тисяч гривень. Наркоторговцем виявився 34-річний житель міста Жар. Марихуану чоловік перевозив автівкою у скляних бутлях. Її вилучили та направили на експертизу, а підозрюваного затримали. Правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до цієї злочинної діяльності. Нині відкрито кримінальне провадження. За скоєне правопорушнику загрожує позбавлення волі до 8 років.